Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме у приміщенні, що на вулиці Руська, ще 10 днів. Волонтери всеукраїнського проекту «Здорове харчування» в ігровій формі показали учням Тернопільської школи номер 14, як складати корисний раціон. Переможців конкурсу «Герої спортивного року 2018» нагородили в облдержадміністрації. Тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме у приміщенні, що на вулиці Руська, ще 10 днів. Про це повідомила завідувач цієї аптеки Ольга Жируха. За її словами, на цей термін відновили продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Таке рішення сьогодні під час переговорів прийняли представники 78-ї аптеки, обласної державної виконавчої служби та обласної ради. Детальніше у сюжеті Анастасії Чичко. Сьогодні об 11 годині в Тернопільській обласній аптеці номер 78 повинна була відбутись зміна замків, а також її працівники мали звільнити приміщення згідно з рішенням виконавчої служби. В обласній аптеці номер 78 зібрались представники обласної та міської рад, державної виконавчої служби, працівники аптеки та відвідувачі, які виступили проти її закриття. По-перше, вигідно, що в центрі, звідки би не прийшов. По-друге, ви бачите, я дуже далеко не зайду. Ціни більш-менш нормальні, відношення нормальне. Я дуже противник того, щоб щось там чую. Я не знаю, правда, причина, що і як, але щоб якесь там закриття чи реформація, то дуже противник. Ще одна відвідувачка аптеки Віра Добровоцька отримувала тут безкоштовно ліки для серця. Я після операції на серці. І то, ну так, розріжувач крові, без якого не можу жити. Він коштує 2 упаковки 400 чимось гривень. Постійно мені виписують лікарні, і я постійно беру. Безкоштовно, так? Так. Тепер немає, тільки в цій аптеці більше ніде. Представник Тернопільської міської ради Олег Фляк повідомив, що договір оренди з аптекою номер 78 закінчився у 2016 році. Це приміщення є власністю міста. Воно було передано нашому комунальному підприємству на баланс. Є рішення суду про звільнення цього приміщення. На жаль, вони не виконали це рішення суду, тому зараз це відбувається. Їх заздалегідь було повідомлено. Потім було виконавча служба, їх повідомляла. Вони не звільняли приміщення, тому зараз от ми бачимо наслідки цього всього тут. Щоб змінити замки у приміщенні аптеки, прийшли представники виконавчої служби. Наказ господарського суду Тернопільської області, яким було зобов'язано аптеку номер 78 звільнити займане приміщення від майна. Державним виконавцем двічі перевірялося, чи аптека самостійно виконала вказане рішення. Від 21 грудня по сьогоднішній день аптекою вказане рішення в добровільному порядку не виконано. Зараз відбуватиметься примусове виконання наказу господарського суду. В даному випадку, на жаль, всі легітимні дії вичерпані, і судовий виконавець виконує свою роботу відповідно до чинного законодавства. І думаю, що найкоротший термін ми будемо все робити для того, щоб місто, зокрема, міська рада, виконком міської ради змінив свої рішення. Будемо звертатися з тим, щоб місто, як мінімум, давало в оренду такі заклади хоча б на 20 років. Це дасть нам можливість робити певні капіталовкладення в саме враз в орендовані приміщення і покращувати їхнє матеріальне становище. У 12-й годині працівники аптеки перекрили вхід у приміщення. Державна виконавча служба викликала поліцію. Поступили повідомлення на лінію СОДО про те, що є перешкоджання виконанню судового рішення. В подальшому буде відібрана заява про те, що їм перешкоджали виконання ухвали слідчого судді про проникнення в для того, щоб вони виконали, і будемо проводити судове розслідування. Представники 78-ї аптеки, обласної ради і виконавчої служби вирішили залишити аптеку в приміщенні на Руській ще на 10 днів. Досягнули компромісу, що протягом 10-денного терміну ми будемо вирішувати дане питання. Сьогоднішнього дня ми відновлюємо безкоштовні відпуск лікарських засобів, 50% лікарські засоби, а також обслуговування учасників бойових дій, інсулінозалежних людей, і також урядова програма «Доступні ліки». Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини.
Зазначу, 6 лютого Тернопільська державно-комунальна аптека номер 78 призупинила продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Завідувач цієї аптеки Оля Жируха повідомила, що до 8 лютого працівники аптеки мали звільнити приміщення. За її словами, 4 лютого до них надійшов рекомендований лист від обласної державно-виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, у якому зараз аптека, в приватне орендування. 6 лютого керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич повідомила нашим кореспондентам, що договір оренди з аптекою номер 78 закінчився у 2016 році. Вчора, 7 лютого, голова облради Віктор Овчарук повідомив, що з 2016 року аптека сплачувала орендну плату. Волонтери всеукраїнського проєкту «Здорове харчування для дітей» провели для учнів 2-го Б-класу Тернопільської школи номер 14 урок «Тарілка здорового харчування». В ігровій формі вони показали другокласникам, як складати корисний раціон. Під час практичної частини уроку діти заповнювали тарілки вирізаними малюнками корисних продуктів, розповіла регіональний координатор проєкту Алла Рожко. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. У 2-му В-класі 33 учні. Урок розпочала регіональний координатор проєкту Алла Рожко. Вона розповіла школярам про корисні продукти та здорове харчування. Друга частина уроку – це інтерактивна гра, під час якої дітям розказують про тарілку здорового харчування. Ця тарілочка розділена на 5 частин, згідно рекомендацій, які прийняли в міністерстві і також дієтологи України. Ця тарілка пояснює в наочній формі, яким чином краще сформувати свій здоровий раціон. І сьогодні на уроці дітки за допомогою аплікацій такого практичного завдання зможуть краще зрозуміти, з яких продуктів має складатися їх здорова їжа. Тарілочка складається з 5 частин – овочі та бобові. Фрукти та ягоди, цільнозернові продукти, горіхи та насіння, молочні та кисломолочні продукти, а також група, яка складається з риби, м'яса та яєць. Діти починають вирізати та наклеювати аплікації корисних продуктів на свої паперові тарілки. Волонтер проєкту «Мама трьох дітей» Оксана Івахів показує їм, як правильно це зробити. Зараз дітки власноруч виготовляють свою тарілку здорового харчування. Вони мають змогу вибрати продукти, які ми їм тут безліч продуктів, серед яких треба вибрати саме цей продукт, який відноситься на певну частинку тарілки. Тобто, зокрема, риба, м'ясо, яйця. Вони вибирають, що би вони хотіли і що відноситься, клеють і таким чином створюють свою тарілочку харчування. Хочу покласти горох, фрукти і м'ясо, і кисломолочні, бо вони корисні. Овочі, бобові, рибу, м'ясо, яйця, цільнозернові продукти, горіхи та насіння, молочні та кисломолочні продукти, фрукти та ягоди. Здорове харчування нам допомагає жити. Нездорове харчування може шкодити органам тіла. Я хочу покласти цибулю і рибку, бо вони корисні. Практичні завдання – це неоцінимо. Це дитина кожна формує собі в даному випадку тарілку здорового харчування так, як вона це бачить. А якщо щось трішечки не так, ми її підказуємо, формуємо, і цей багаж знань залишається на все життя. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Зазначу, здорове харчування для дітей – це проект для учнів від 6 до 14 років. Він має підвищити рівень обізнаності школярів про здорове харчування та мотивувати дітей і батьків до здорового способу життя, каже Алла Рожко. За її словами, урок «Тарілка здорового харчування» провели уже в 10 тернопільських школах. Переможців конкурсу «Герої спортивного року 2018» нагородили в облдержадміністрації. У 10 номінаціях відзначили 26 осіб. Про це повідомив начальник фізичної культури і спорту Тернопільської облдержадміністрації Віктор Мацикур. Цей конкурс завжди відбувається шляхом голосування, шляхом відбору комісії, яка
обирає за найкращими результатами поточного року тих людей, яких ми хочемо символічно відмітити такою нагородою, яка, я думаю, що це буде їм приємно, тому що це підтверджує їхній внесок в загалом в галузь фізичної культури та спорту, їхній внесок в популяризацію здорового способу життя, їхній внесок в популяризацію Тернопілля. Вручено 26 нагород в 10 номінаціях. Це кращий спортсмен, краща спортсменка разом з олімпійцями, олімпійські надії, кращий спортивний організатор, спортивна команда, меценат спорту. Тобто ми намагаємося таким чином цими номінаціями охопити тих найбільш важливі здобутки, які ми протягом року здобули. Серед нагороджених у номінації «Олімпійські надії» нагороду отримав наймолодший чемпіон України з велоспорту на Тернопільщині Назар Покойовий. Чемпіонство він здобув влітку минулого року. Про нього у матеріалі Тараса Бурака. Майстер спорту України з велоспорту Назар Покойовий показує близько півсотні медалей, які здобув за 8 років на різнорівневих змаганнях у велоспорті. Спортсмен пригадує, як прийшов у секцію велоспорту. Любов до велоспорту почалася з того, як я сюди прийшов, але до того я вже був перепробував і танці, і баскетбол, і футбол. Але коли прийшов на велоспорт, це виходить, мені розказав про нього мій однокласник, але він вже перестав займатися. Я прийшов, спочатку мені щось не дуже сподобалося, але потім тренер заходив, почали брати на змагання, я почав дивитися на країну, почав потім виїжджати за кордон, і якось так появилась любов до велоспорту. Прийшов маленький, мабуть, прийшов, як завжди, діти покататися. І зразу попав, скажімо так, в таке русло, що ми десь їздили і в лагері зимою. Ми віддихали тоді, мені пам'ятається, місто Ворохта. Зразу попав в Карпати на виїзд, трошки позаймалися. І, напевно, йому сподобалось. Но був такий період, що навіть і також прийшло такий момент, що він розчарувався, чи як, коли був ще маленький, і деяких період не ходив, не займався. Я прийшов, запитався причину, а він так не зміг пояснити, але прийшов і почав далі займатися. Але розкриватися як спортсмен він би десь почав вже у юніорському віці. Тренування тричі на тиждень та участь Назара у різнорівневих змаганнях дали свої результати, каже Володимир Павелко. Минулого року він вже таки проявив себе на повну, скажімо так, коли був основний чемпіонат України і в груповій гонці він здобув перемогу, неочікувано для багатьох. Ну, до речі, до того був чемпіонат України серед юніорів, тому що він ще минулого року був юніор. І також багато для декого неочікувано і став переможцем такої гонки «Омніум», яка складається з 4 різних видів. І за підсумком він став переможцем. Ну, було досить несподівано і для нього, і для цей. Завдяки тому він попав на чемпіонат Європи. Минулого року Назар Покойовий брав участь у чемпіонаті Європи з велоспорту. Там посів 14-ту сходинку. Просто хотілося б побачити, ясно, на професійних гонках, але це вже буде часом, треба ще тренуватися наполегливо. І хотілося б більше виїздів за кордон, напевно. Ну, зараз має бути через тиждень чемпіонат України зимовий. Це перші змагання цього року. І там би хотілося б добре показати, а там вже і відбір на чемпіонат Європи. Зараз спортсмен готується до зимового чемпіонату України, який стартує 14 лютого у Львові. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. Відкритий чемпіонат області з плавання розпочався у Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Змагалися 150 хлопців та дівчат від 10 до 15 років у 4 стилях, повідомила директор цієї школи Катерина Барабаш. Учасники чемпіонату змагаються на дистанції 50 та 200 метрів у стилях кроль на спині, кроль на грудях, брас і батерфляй, повідомив заступник директора спортивної школи номер 1 Володимир Газелишин. Беруть участь в змаганнях спортивна школа номер 1, це наша школа, кадри США номер 2, це Новоостровська школа і команда міста Скала. Хотілося б побажати всім учасникам, плавцям, швидкої води, легкої води і досягти своїх найкращих результатів.
10-річний Петро Рожок займається плаванням у комплексній дитячо-юнацькій школі номер 1 вже 3 роки. Сьогодні проплив 50 метрів брасом за 39,66 секунди. Я краще на тренувках своїх пропливаю, але на змаганнях я дуже переживаю. 2008-й не буде получати сьогодні на змаганнях медалі, тому що ми змагаємося разом з 6-м і 7-м роком і старшими. Ми їх не можемо виграти через те, що вони від нас старші на 2 або на 1 рік. Микола Данилевич тиждень тому повернувся із 37-го інтернаціонального фестивалю плавання в Німеччині. Там на дистанції 50 метрів у стилі батерфляй посів 3-е місце. Сьогодні посів 1-е місце на дистанції 50 метрів у стилі батерфляй із часом 32,17 секунди та 1-е місце на дистанції 50 метрів вільним стилем. Час 27,94 секунди. Я змагаюся в категорії 50 кроль і 50 батерфляй. Очікування перемоги. Я не встиг підготуватися, бо недавно приїхали з Німеччини і я більшості до Німеччини готувався. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, змагання триватимуть 2 дні. Завтра відбудеться запливи на 200 метрів та естафета. Двадцять треті ігри учнівської молоді Тернопільщини з настільного тенісу серед хлопців загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів розпочалися сьогодні у 23-й школі. У них беруть участь 21 команда з усіх районів області, окрім Шумського. Змагання стартували о 12-й годині. Грають одночасно на 6 столах. За 6-м – скалат проти Теребовлі. Гра триває 20 хвилин і завершується рахунком 3-0 на користь скалата. Сьогодні ми приїхали перший раз на ці змагання. Ми грали з Вишневецькою і Теребовлянською громадою. Перша гра була дуже важка, а друга проходила з цікавими моментами. Першу партію програв, потім 3 виграв. Може, десь не повезло, може, суперник сильніший, але програли, ну, всякі буває. Та ми не дуже сильно готувалися практично. Був районний турнір і самі сильніші з району поїхали просто сюди. Цьогоріч в обласних змаганнях з настільного тенісу беруть участь 63 учні 5-11 класів. Сьогодні відбулося 6 ігор. Команди грають до рахунку 3. 3 групи розсіяні команди. Кожна група грає на 2 столах з 5 партій до 3 виграшів. Сьогодні граємо групові змагання, завтра будуть фінальні змагання. Перших 2 місця виходить за 1-6. 3-4 місце виходить за 7-12 грати. І думаємо, 5-7 буде грати за 13-21 місце. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Завтра 23-ті ігри учнівської молоді Тернопільщини з настільного тенісу серед хлопців загальноосвітніх шкіл розпочнуться о 9-й ранку. Гратимуть 5 ігор. Сьогодні, 8 лютого, у канадському Кенморі жіночою та чоловічою естафетами продовжиться 7-й етап Кубка світу з біатлону. О 21:30 розпочнеться чоловіча естафета на дистанції 7,5 кілометрів. У складі чоловічої збірної України виступатимуть тернополянин Дмитро Підручний, Артем Прима, Сергій Семенов і Тарас Лисюк. О 23:45 розпочнеться жіноча естафета на дистанції 6 кілометрів. У складі жіночої збірної виступлять тернопільська спортсменка Олена Підгрушна, Юлія Журавок, Юлія Джима і Надія Бєлкіна. Переглянути пряму трансляцію змагань ви зможете на UA-біатлон. Зазначу, вчора у короткій індивідуальній гонці серед чоловіків тернополянин Дмитро Підручний та Артем Прима не виступали. Українські біатлоністи прийшли такими. Тарас Лисюк – 32-м, Артем Тищенко – 34-м, Сергій Семенов – 62-м. В індивідуальній гонці серед жінок Яна Бондар прийшла 27-ю, тернополянка Олена Підгрушна – 36-ю, Надія Бєлкіна – 41-ю, Юлія Джима – 42-ю, Юлія Журавок – 45-ю. Зараз загальний рейтинг серед чоловіків такий. Норвежець Йоханес Стігнес Бьо на 1-му місці. Росіянин Олександр Логінов на 2-му. Француз Мартин Фуркат на 3-му. Тернополянин Дмитро Підручний – 26-й. Артем Прима –
30-й, Сергій Семенов – 46-й, Артем Тищенко – 73-й, Тарас Лисюк – 81-й. У загальному рейтингу жінок на першому місці італійка Доротея Вірер, на другому – італійка Ліза Вітоці, третьому – словацька біатлоністка Анастасія Кузьміна. Тернополянка Олена Підгрушна на 34-му, тернопільська біатлоністка Анастасія Меркушина на 37-му, українки Юлія Джима – 39-та, Віта Семеренко – 40-та, Валя Семеренко – 47-та, Юлія Журавок – 71-та, Яна Бондар – 79-та. Це вся інформація на цю годину. Більше дивіться о 20:30.